Зібрати пишний новорічний стіл менш ніж за 500 гривень, а подарунки під ялинку за суцільні копійки. І досі не вірите, що це можливо? Тоді швидше дивіться сюжет далі. У ньому ми розкажемо, як приготувати купу цікавих, а головне – доступних страв із продуктів, які є у кожного в холодильнику, та як власноруч організувати святкову програму. Секретами смачного, економного, а головне – щасливого Нового року з нами поділилися подружжя творчих пенсіонерів. Є в нас качка по-пекінськи, а ми приготуємо качку по-черкаську. Хочу сказати, що качка цілу ніч маринувалася. Маринад ми готуємо так. Тут у нас є гірчиця французька, і обов'язково додаємо мед, тому що мед дає смачну скоринку. Пенсіонерка Любов Володимирівна ділиться авторським секретом смачної качки. Її вона фарширує рисом з родзинками. Допомагає онук Тьома. Ізюм обов'язково перед тим, як додати страву, ми замочуємо в кип'ятку, морковка, цибулька. Далі сколюємо качку зубочистками, перекладаємо на фольгу і додаємо для смаку та аромату шматки яблук та апельсинів. Собівартість такої страви, каже господиня, доступна кожному. До 100 гривень, якщо врахувати і рис, і ізюм, і фрукти. Авторський рецепт. Самі його випробували декілька разів. Дуже мої члени родини люблять качку. Далі півтори години у духовці. І шалені аромати охоплюють увесь будинок. Понюхай. Як пахне. Із гарніром допомагає чоловік. Авторські дирони спочатку смажить, а потім запікає в духовці. Сюди цибульку жариться, грибочки. І так шар ложиться того, потім дируни. Опісля все запікається під сиром. Собівартість страви в одному горщику – усього 20 гривень. Ситне таке, його, вроді би, трохи багато, небагато з'їв, наївся, і воно бюджетне – картошка, яєчка, цибулинка і все. На черзі ще й оригінальний салат ялинка – креативний різновид олів'є. Ось така формочка використовується, хочу сказати і похвастатися, що цю форму зробив мені чоловік. Морковка, картопля, кукурузка, ми використовуємо її замість горошку, майонез і свіженький огірок, і укроп, звичайно. За бажанням ще варене м'ясо, все натерти на тертушці. Роботи на 5 хвилин. Для гаманця всього 40 гривень витрат, а на столі – неземна краса. Ось такий салат у нас вийшов. Прикрасили ми його зернами граната і кульки. До цієї смакоти ще кілька бюджетних закусок. І новорічний стіл готовий. На все про все менше 500 гривень. Переходимо до подарунків. На них в цій родині витрачають суцільні копійки, бо мають секрет, як зекономити. Ми в основному все виготовляємо своїми руками. Чоловік у мене виготовляє роботи по металу, а я ось роблю такі поробки. Розважальну програму сім'я теж придумує сама, як і шиє костюми. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Спасибо. Родина вірить, святкувати можна і на стандартну пенсію. Головне – підійти до організації свята із любов'ю та креативом, яких у цій родині повно. Із найкращими побажаннями родина Івановських, Євгенія Підлісевич, Сергій Косенко. Вікка новини.